Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про приїзд до Києва державного секретаря святого престолу кардинала П'єтро Пароліна. Про це очільник українського уряду повідомив на своїй сторінці в Телеграмі. Він відзначив, що такий візит є свідченням високого рівня уваги до нашої держави. Денис Шмигаль розповів, що із кардиналом обговорив встановлення справедливого миру для України, повернення українських полонених та наших дітей, а також продовольчу безпеку. Подякував очільник українського уряду святому престолу за участь в першому саміті за українською формулою миру та за підтримку тих рішень, які вже були досягнуті. Особливу увагу Денис Шмигаль звернув на допомогу святого престолу в лікуванні українських дітей та у відновленні медичної інфраструктури України обговорили встановлення справедливого миру для України, продовольчу безпеку, повернення полонених і українських дітей. І в цьому контексті подякував Святому престолу за участь у першому саміті миру і підтримку його рішень. Також високо цінуємо надання гуманітарної допомоги і активну участь у процесі повернення депортованих українських дітей і полонених. Подякував за допомогу в лікуванні українських дітей, які стали жертвами російської загарбницької війни. Розраховуємо також на участь і сприяння святого престолу у відновленні медичної інфраструктури в Україні. Україна не експортує електроенергію починаючи з травня цього року. Про це повідомив голова правління НЕК Окренерго Володимир Кудрицький. Він відзначив, що інформація, яка нині поширюється в мережі, є маніпулятивною та такою, що не відповідає дійсності. Кудрицький додав, що за час повномасштабного вторгнення були періоди, коли наша країна могла собі дозволити експорт енергоресурсів. Проте нині Україна використовує максимум імпорту з Європи для того, аби трішки пом'якшити обмеження для українських споживачів. Часто деякі блогери використовують таку маніпуляцію, заходять на сайт НСОЕ і показують фізичні перетоки, наприклад, з України в Румунію. Вони не розуміють або спеціально мовчать, що українська енергосистема є частиною європейської, і з Румунії в Україну може йти перетік транзитом назад в Румунію, Угорщину чи ще кудись. Іноді дивишся на ці відео, і здається, що потрапив в будинок божевільних. Перше звідки ці блогери можуть знати скільки гігават чи мегаватт є в енергосистемі. Це закрита інформація, яку мають можливо 30 людей в країні. Друге, у деяких відео говорять про плани експорту 13 гігават. Це 13 атомних блоків. Зараз на контрольованій території залишилось всього 9 гігават. Тобто це абсурд, Європейський Союз продовжив санкції проти Росії ще на півроку. Про це йдеться на сайті Ради ЄС. Зазначається, що такою є відповідь наших європейських партнерів на агресію Росії проти України. Тож нині обмеження продовжені до кінця січня 2025 року. Санкції, як і раніше, передбачають обмеження у сфері торгівлі, фінансів, технологій товарів подвійного призначення, транспорту, промисловості та предметів розкоші. А зараз пропоную подивитися на що ще накладено заборону. Санкції проти Росії, заборона на імпорт або передачу морським транспортом сирої нафти і певних нафтопродуктів з Росії до ЄС, Десвіфт, де СВІФТ, декількох російських банків, призупинення мовлення та ліцензій на мовлення в Європейському Союзі, кількох підтримуваних Кремлем дезінформаційних засобів масової інформації. Ну зараз я пропоную послухати, от що конкретно сказали в Раді ЄС про ті санкції, які продовжили зокрема про те, що це є відповіддю на агресію Росії проти України. Рада сьогодні продовжила обмежувальні заходи ЄС з огляду на триваючі дії Російської Федерації, які дестабілізують ситуацію в Україні ще на шість місяців до 31 січня 2025 року. Ці санкції, вперше запроваджені у 2014 році, були значно розширені з лютого 2022 року у відповідь на неспровоковану, невиправдану та незаконну військову агресію Росії проти України, допоки незаконні дії Російської Федерації продовжують порушувати заборону на застосування сили, що є серйозним порушенням зобов'язань за міжнародним правом, доречно зберігати в силі всі заходи, запроваджені ЄС. Живати додаткових заходів, якщо це необхідно. Ще 100 тисяч снарядів доставлять в Україну в рамках чеської ініціативи. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський в Брюсселі. Він відзначив, що нині до їхньої ініціативи приєдналися вже 18 країн. При цьому 15 з них виконали свої зобов'язання і зробили відповідні внески. На цей момент в Чехії достатньо коштів, аби закупити для України 500 тисяч боєприпасів. Ян Ліпавський додав, що Чехія продовжує контактувати з українською стороною зокрема, продовжує шукати артилерійські боєприпаси в межах Європейського союзу. Зазначається, що нещодавно до України е, прибула власне от доставлена партія в е, 500 тисяч 50 тисяч одиниць. Перепрошую при цьому Ян Ліпавський додав, що всієї інформації щодо поставки боєприпасів розкрити він не може, бо ж вона є досить делікатною. І далі я хочу от трішки зробити такий екскурс е, в минуле що ж було власне. От ця часька ініціатива яким чином вона розвивалася? Нагадаю, що. На мюнхенській конференції 17 лютого президент Чехії Петр Павел заявив про 800 тисяч снарядів, які Чехія знайшла для України, і це було направду таким дивом, тому що не очікували від президента Чехії такої ініціативи. І тоді Петр Павел зазначив, що Чехія готова закуповувати ці снаряди. Проте для цього необхідна е, політична воля європейських країн-союзників. Ну і звісно, що кошти і е, потрібне фінансування відповідно для боєприпасів. Я нагадаю, що тоді ж одразу буквально Еммануель Макрон зібрав термінове. Зібрання європейських лідерів у а, Парижі, де відзначив, що потрібно організуватися навколо чеської ініціативи. І вже 20 березня міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив про закупівлю перших 300 тисяч боєприпасів і передачу їх власне Україні 21 березня. Тоді власне, очільник польського МЗС Радослав Сікорський сказав, що. Польща також готова зробити як матеріально-технічний, так і фінансовий внесок в цю ініціативу, в цей чеський план, і, зокрема. Збільшить кількість боєприпасів для України шляхом закупівель їх за межами Європи, тобто в третіх країн якихось конкретних даних не називалося, тому що це те про що говорить зараз і Ян Ліпавський, що це досить така делікатна інформація, тому що ми розуміємо, що Росія також працює над тим, аби все ж таки не дати Україні отримати ці боєприпаси, не дати країнам третім продати ці боєприпаси для України, і розуміємо, що тут відповідно. Перемовини йдуть в дуже такому тихому режимі. Саме тому я просто зараз пропоную послухати, що ж сказав нині міністр закордонних справ Чегі Ян Ліпавський, які перспективи є зараз. Протягом липня та серпня ми надішлемо загалом ще 100 тисяч одиниць боєприпасів. Зараз ми шукаємо гроші, щоб закупити більше боєприпасів, щоб ініціатива могла продовжитися у 2025 році. Ми могли би поставити до 800 тисяч одиниць цього року, якби у нас були гроші. Загальновідомо, що Росія намагається підірвати нашу ініціативу, намагається переплатити гроші, тому ми не хочемо говорити, звідки беремо боєприпаси. Колишній президент США Барак Обама не підтримав кандидатуру Камали Гарріс. Про це повідомляє видання «The New York Post». Зазначається, що Обама переконаний, що демократи мають обрати видатного кандидата. При цьому сам Барак Обама висловив глибоку вдячність родині Байдена, зазначив, що Джо та Джил вони сміливо вели нас у ці небезпечні часи. Подякував за їхню відданість, ідеалам свободи та рівності, на яких власне Сполучені Штати були засновані. На цьому наголосив колишній американський президент. Найближчими днями ми будемо плавати в незвіданих водах. Але в мене є надзвичайна впевненість, що лідери нашої партії зможуть створити процес, з якого вийде видатний кандидат. Я вважаю, що бачення Джо Байдена, великодушної, процвітаючої та об'єднаної Америки, яка надає можливості кожному, буде повністю продемонстровано на з'їзді демократичної партії в серпні. І я очікую, що кожен із нас буде готовий нести це послання надії та прогресу вперед, у листопаді та далі. У демократичній партії, в якій нині і так відбувається розкол на фоні невизначеності з кандидатурою на пост президента, США, зазначають, що Камала Гарріс може ще більше знизити шанси політичної сили боротися за президентське крісло та протистояти Трампу. Ба більше не підтримка кандидатури Гаррі з е, Бараком Обамою стане направду серйозною перепоною для е, віцепрезидентки Сполучених Штатів бо ж Байден і досі залишається одним із найш... перепрошую, Обама. Досі залишається одним із найшанованіших демократів. Ну і далі поговоримо про реакцію Росії. Вона, як завжди, така досить двозначна кандидатуру Камали Гарріс прокоментували в Кремлі. Свою думку висловив Пісков. Він зазначив, що роль віцепрезидентки США може розцінюватися лише з позиції двосторонніх відносин, а нібито внеску Камали Гарріс в двосторонні відносини між Росією та Сполученими Штатами він не помітив. Тому якихось своїх конкретних коментарів з цього при приводу надати не може. Ну і вже традиційно в Кремлі відзначили, що їм не цікаві події в Сполучених Штатах, бо ж вони слідкують за внутрішньою ситуацією на Росії. При цьому, протирічачи собі, Пісков додав, що в Москві дуже уважно стежать за виборами у США чесно кажучи, останніми роками те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, навчило нас не дивуватися нічому. Тому сильно ми не були здивовані. І при всьому розумінні, що йдеться про виборчу кампанію в одній із найбільших країн світу, все-таки це не наша внутрішня справа. Це не може бути пріоритетною темою для нашого порядку денного. І, звісно ж, не нам давати оцінку рішенням чинного президента і кандидата в президенти Сполучених Штатів. Це тема, найімовірніше, яка має турбувати американських виборців.